Та попри свято, роботи у запорізьких правоохоронців не меншає. Вночі 4 липня в одному із відомих ресторанів на вулиці Маяковського у Запоріжжі сталася стрілянина. Між відвідувачами зав'язався конфлікт, внаслідок якого 25-річний зловмисник дістав пістолет і здійснив декілька пострілів у свого 30-річного опонента. На відео з камер спостереження видно, що останній також був озброєний і стріляв у відповідь. Втім, від отриманих травм загинув. Пізніше стало відомо, що є ще один потерпілий. 33-річний чоловік отримав 7 кульових поранень під час бійки поблизу ресторану. Наразі він перебуває у лікарні. За попередніми даними правоохоронців, в обох людей стріляла одна людина. Наразі зловмиснику розшуку. Поліція відкрила кримінальне провадження. Йому загрожує до 15 років позбавлення волі за умисне вбивство.